Кадети і шляхетні панянки старшої і середньої школи ліцею 23 «Кадетський корпус» імені Володимира Великого зустрілись з письменником, істориком, журналістом, громадським діячем, главою громадської організації «Товариство дружби Україна-Болгарія» імені Юрія Сідих, професором Сергієм Петковим. Сергій Валерійович багато років досліджує історію стародавньої Руси України. Працює з документами, музейними колекціями, вивчає наробки істориків та археологів. Але його висновки та гіпотези не завжди збігаються з тими, до яких ми звикли. Річ у тім, що деякі автори створювали певні міфи, щоб догодити владі, так би мовити, домислювали факти, яких насправді не було. Історія завжди була частиною офіційної ідеології. І ось тільки зараз ми позбавляємось деяких упереджених поглядів на власну історію. Книги Сергія Петкова допомагають нам розуміти, хто ми, звідки пішли, як наші пращури впливали на хід світових подій минулого. Ким насправді був князь Святослав? Де знаходиться прабатьківщина слов'ян? Як називалися чотири столиці давньої Руси? Де народилася княгиня Ольга, наріжний камінь церкви і держави? На ці та інші питання ми отримуємо відповіді у книгах Сергія Петкова. Зустріч з письменником пройшла захоплююче, жваво. Кадети і шляхетні панянки зацікавились творами автора та на історичних фактах переконалися, що Україна в усі часи своєї історії була одним з впливовіших осередків культури, духовності та державності в Європі та світі. Тобто кожен крок, кожну думку, кожну ідею, кожне слово, яке ви читаєте, його можна перевірити за допомогою логіки. І тоді ви можете розвінчати такий міф, який панував або в історії, або в суспільстві, або навіть в нашій голові.